Фармадол – таблетки від головного болю. Джамало та Яно, вітаю вас з прем'єрою дуетної пісні. У кого з вас виникла ідея цієї колаборації? В мене була пісня, яку я написала ще рік тому. І я довго думала, з ким її співати, тому що вона, в принципі, не сольна. От, і так я рік ходила, думала, а потім наважилася і зателефонувала Джамалі. Ми зустрілися, я їй одразу показала пісню, і вона, на моє диво, одразу сказала 3 секунди, каже «Окей». З першої ноти я просто почула, що я хочу там так само щось додати, мені так само є що сказати своїм голосом. І тим паче я дуже поважаю і музику, і співачку Таяну. Джамало, в тебе в арсеналі взагалі дуже багато дуетів. У Таяни це, власне, прем'єра. Перша дуетна пісня у кар'єрі. Як працювалося разом? Тому що ви дві амбітні співачки. Ви дві голосисті співачки. Чи поступалися одна одній у студії? Чи навпаки ділили пісню? Оце краще я буду співати? Ні, це краще я буду співати. Я це написала, взагалі могла б казати Таяна. Коротка версія. Приспів. Отакі буде там перкусії, а потім, а давай далі ти там щось придумаєш і заспіваєш, і труби, і все. Ти не ображалася, що Джамала ось так переробляла на ходу? Дивіться, в концепції пісні була. І оскільки так. Я дуже поважаю Джамалу, я знаю її творчі пориви, як вона вміє творити. І я розумію, що оскільки вона дуже сильний артист, не можна їй наказувати, що робити, чи там казати свої там вподобання. Я прийшла і кажу, дивися, це мій куплет, а це твій куплет. Вона каже, яка тут мелодія? Я кажу, as you wish. Роби, що хочеш, співай, як хочеш. В кожному куплеті ми показуємо, в принципі, свій стиль себе, як ми можемо, як ми вміємо, як ми хочемо співати. Знаєте, в неї такий запальний характер, у мене більш спокійний. Тому вона і, в принципі, в приспівах там додавала, каже, так, нам потрібні тут труби, нам тут те потрібне. Тому от завдяки їй у нас вийшла така робота, яка сподобається абсолютно всім, це точно. І вона запалить. Вона запалить і подарує дуже хороший настрій людям. Але пісня вже була шикарна, насправді, і сенс. Мене зачепив сенс. Коли я почула, така в нас була робоча назва «Земля», вже я відчула, що це моя земля. І в мене заграла така, знаєш, кров, як я люблю. В цьому є зерно, етнозерно, а в цьому є зерно правди. Чи знаєте ви пісні одна одної? І чи можете заспівати? Я дуже люблю твою пісню «Шкода». Що я не з мене вила, сильно шкода, заплуталась. Це моя улюблена пісня. Я в машині, коли йду додому, ввечері слухаю. Я люблю співачок, які співають. Таяна одна з них. Джамало, ти стала першою зіркою, яку заявили на танцях з зірками. Ти зробила цей для себе відповідальний крок. Чи радилася ти з колегами? Чи радилася ти, приміром, з Таяною? Тому що у Таяни був не дуже гарний досвід на танцях з зірками. Таяна вилетіла в першому ефірі. У мене було зламане ребро, тому я в першому ефірі і вилетіла. Тому що, знаєте, коли болить ребро, ти не можеш віддатися повністю і класно там війти в роль і розслабитися. А оскільки я не вживаю ніяких пігулок, і мені хотіли вколоти знеболююче, але я ж не приймаю ліків, тому я танцювала так, тримаючи себе в руках і з поламаним ребром. Тому я тобі зараз кажу слова напутственні, як я кажу, тримайся, мала, бережи ребра. Сьогодні був взагалі випадок, я бачу, як Дорофеєва там танцює, а я їм морозиво і думаю, що я собі думаю. Напевно, я вже не буду їсти морозиво. Але вона мені каже, слухай, знаєш, якщо ти почнеш танцювати, можеш їсти спокійно. Він навіть не знаю, скільки хочеш морозиво.